На фотовиставці «Я так бачу» 2021 учні-викладачки фотошколи лабораторії візуального мистецтва Олени Смирнової представили більше 40 робіт. Це і пейзажі, і фотопортрети дітей. Усі ці люди колись, давно, пару років тому навчалися на моїх курсах, або дехто з них там декілька місяців тому закінчив уроки майстерності, фотомайстерності, і вже зміг себе проявити так, що ми відібрали їх роботи для такого галерейного формату. Авторка серії чотирьох робіт «Я так бачу 2021» Тетяна Кононенко каже, захоплюється фотографією змалечку. Моя серія, там моя дочка. Моя серія там. Це моя дочка та мій син. Це пшеничне поле, це захід сонця. Ми разом з родиною поїхали фотографувати. А взагалі моя головна модель – це дочка. Мені не потрібно нікого шукати, завжди позує із задоволенням. Представлені три мої фотороботи. Це здебільшого дитячі портрети. Вважаю, що вони були відібрані, тому що в них є емоція. Саме дитяча емоція був такий цікавий момент, і я встигла його зловити на фотокамеру. Наставниця фотографів-аматорів Олена Смирнова каже, сама захопилася цим мистецтвом 15 років тому. Останні 6 активно займається фуд-фотографією, тобто робить естетичні знімки їжі. На виставці представлені 7 її світлин на тему «Українська кухня». Це така ще одна спроба завести розмову з глядачем про 7 відомі символи, такі як вишиванка, там борщ, сало. І це так сталося напередодні Дня Незалежності. Я співпала просто таке співпадіння. Ось, але моя інтерпретація української кухні – це таке більш метафоричне щось, сюрреалістичне, як завжди, як я люблю, там щент гумору намагалася придати всім картинкам. Подивитися фотороботи прийшла запоріжанка Ірина Литвинова. Я на такій виставці вперше. Дуже цікаво було саме в перший день відвідати виставку, адже є можливість поспілкуватися із тими, хто створив ці образи. Найбільше мені сподобалася робота в полі, там, де дівчинка із сонечком у руці. Таку роботу, мені здається, складно створювати. Мені сподобалось усі роботи, дуже багато портретних, індивідуальних портретів. І це не лише якісь статичні селфі чи якісь статичні постанови. Сподобався знімок у хустках, це якось так повертає до якихось автентичних історій. За словами викладачки фотошколи лабораторії візуального мистецтва Олени Смирнової, фотороботи експонуватимуться до 20 серпня. Вхід безоплатний. Ольга Іванова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.